Американського кінопродюсера Гарві Вайнштейна засудили до 23 років тюрми. Його визнали винним у сексуальних злочинах та зґвалтуванні. Шість жінок, які свідчили проти Вайнштейна, були присутні на суді в Нью-Йорку. 67-річний Вайнштейн прибув на слухання в інвалідному візку і наручниках, оскільки одразу після оголошення рішення присяжних 24 лютого його госпіталізували через скарги на біль у грудях. Ще у жовтні 17-го майже сотня жінок звинуватили Вайнштейна у сексуальних домаганнях. Серед них Анджеліна Джолі, Ума Турман, Гвінет Пелтроу. Розгляд справи спровокував і початок акції «Міту». Жінки по всьому світу виступили проти сексуальних домагань і сексуального насилля. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.